Всім привіт! Сьогодні буде тест нової приманки. Крокодил. Зробив в 5 варіантах. Срібло, мідь, темна латунь, жовто-синя і ось така. Світлофор. Знаходжусь на мікрорічці, де в нас мілка щука є. Тут мілководні місця, дуже з великими зачепами. Тут буквально сантиметрів 30 від сили буде, може 40. Дивіться, яка гра. Капець, грає класно. Я цю вже блесню першу робив оригінал в єдиничному варіанті, то розловив там спереду, біля дамби. Ну, зараз туди підемо. Спочатку тут хочу попробувати. Може щука є. І по тій блешні зробив уже плансон і наробив копії. Якраз сьогодні покажу спосіб, як можна зробити копію практично любої блешні. Блешню робив в основному для мілкої щуки. На окуня я не знаю. Така агресивна проводка, думаю, не дуже буде подобатися. Хоча побачимо. Я не риба. Тільки риба буде, скаже те, що їй подобається. Ну, тут окуня майже немає. Окуня це на річці Південний Бух. Зараз тут годинку покидаю, поїдемо туди. До речі, вчора ввечері вже перед заходом сонця теж виїхав протестувати блешню, шпаки. Поїхав протестувати блешню в сріблі. Клюнула щука на бугу. Вперше в мене в житті там клюнула щука. Там її дуже мало. Взяла на таку блешню тільки в сріблі. І зрізала мені флюорокарбон. Я не зміг її видати через траву, а видно, заглотила сильно. Та й зрізала. 0,35. Yes. Є щучка з першого закиду. На водокачці блешня доволі непогано себе показала по уловистості. Перевіряю на інших водоймах, де в нас водиться щука. Зараз знаходжусь на невеличкому озері. Це все, що видно. Озеро було вирите земснарядом. Раніше колись глибина тут була 9 метрів, зараз трохи більше 4. туди, де мілководдя, а там далі то ямка. Є. Юля, є! На цокера! На паузі, так. Да. Щука! Або... Щука або судак, не бачу. Щука! От цей цокер. Тобі цокера теж дати? Зараз перекину. Щучка відчепилася вже. На срібну взяла. Гра не збивається, дивіться. Класно. Навіть ось дуже-дуже швидко веду, дивіться. Не входить в штопор. Це дуже-дуже класно. Треба буде більшу версію блесні зробити на більшу щуку. Міліметрів 60-70. 70 дуже тяжка буде, а 60 в саме раз би була. А ось і Юлька. Так, давай тобі другий колір блесні дам. Цокер то понятно, що ловить. Давай тобі самий поки кращий. Одна срібло, а друга цей. Світлофор. Ну, на мідь же ж було, да? Дві покльовки, ти казала? І тут последня покльовка була так прям серйозно, прям почувствувала, що там щось добре тукнуло мене. Зробимо блешню крокодил. В довжину вона буде 45 і в ширину 17 мм. Першу блешню я зігнув вручну. Зараз зробимо її копії. Клеїмо малярну стрічку на тильну сторону, обрізаємо і переносимо шаблон на пластик. На торці поршневого клапана зробив напівсферу. Робимо виємки в латуні. Товщиною 1,5 мм. Обводимо по шаблону. Знімаємо зайве. На дерев'яному брусі обведемо шаблон. Вирізаємо таким чином, щоб було трохи під конус. Поміщаємо всередину фольгу. Поверх блешню. Розплавимо і зальємо бобіт B83. Дістаємо блешню. Напилком підправимо. Розплавимо кришечки від фляшечок. І втиснемо по ансон. Ставимо заготовку в матрицю. Поверх по ансон. І формуємо блешні під потрібним вигином в лищатах. Звернемо отвори. Грунтуємо і фарбуємо. Фарбуємо верхню частину раковин в блишні, просто провівши злегка пальцем в фарбі. Лакуємо. Вага блишні 5,5 грамів. Є. І хто у нас? Ти бачила це? І вигнувся. Я бачила. Малесенькі такі. Боже, це капець. Дякую за перегляд, бажаю творчого натхнення, чекаю вас в наступних відео.